проходить навчання, він робить свій унікальний шлях в навчанні даного предмету. Хтось іде там, наприклад, по жовтому плану, хтось іде по сірому плану, цей старий новий варіант. Хтось робить в пролозі, хтось робить в Python штучний інтелект. Але в кожного це свій унікальний досвід. Хтось там, наприклад, в кінці сесії робить тонів готових звітів до лабораторних. Ну, це як не кращий приклад. Для тих студентів, що відважились піти по жовтій програмі по-новому, які виконують CS50, введення в штучний інтелект з Python, ви пригадуєте, що вам потрібно підписатися на курс. Тут, до речі, цікавий момент, коли ви підписуєтеся, завжди написано, що старт в цей день. Коли ви підписались, старт в цей день. Тобто в кожного йде свій паралельний потік. Немає такого, що всі починають 1 вересня. Коли ви записались на курс, тоді ви розпочинаєте його. І далі ви дивитеся, що тривалість курсу 7 тижнів, наскільки пригадую, платформа, на яких вони розроблені, є своя платформа CS50 EDX і відео в YouTube. Дуже гарно тут написано, що потрібно. Visual Studio Code і Video Studio Code вони використовують як IDE-редактор для написання коду, я так розумію. Хоча ніхто вам не мішає використовувати PyCharm. PyCharm можу вам порекомендувати. На мою думку, також хороша річ. Пише, що PyCharm є ком'юніті. PyCharm. Ком'юніті версія. Пробував шукати академічну ліцензію. На неї. Все-таки є академічна ліцензія. Можна буде попробувати зареєструватися від вузу, і можливо там будуть додаткові можливості, ніж в версії. Ніж в версії ком'юніті. Але зрештою завжди, тому що кожен з вас має пошту університету, з дому на університету, зазвичай всього достатньо, щоб підтвердити, що ви є студент чи викладач. Наразі я скористався версією, де є ком'юніті, де є чистий Python, без додаткових можливостей, як в версії Professional. Чи було б цікаво попробувати академічну ліцензію все-таки. Ну і можливо і Visual Studio Code буде простіший для когось. Також багатомовний, тобто і Python підсвічує. Має свою парадигму. Можливо він трошки легший, бо PyCharm, мені здається, трошки такий важкуватіший. Бачили, мабуть, як виглядає цей PyCharm. Темна. Зазвичай в програмістів, які кодять багато, стоїть темна. У нього вона була включена. Добре, це про середовище. Тепер про самий курс. Ви переходите на курс, робите enroll, підписуєтесь на нього. Далі переходите до першої теми. Я зараз розказую тим студентам, які погодились робити по жовтій програмі новій. Дивитеся лекцію, читаєте до нього конспект лекцій, дивитесь слайди, берете вихідні файли SRC0 для лекції пошук search, ці приклади, які давав лектор на парі.
Там невеличкі є вставки, приклади різних видів алгоритмів пошуку. Маєте окремо субтитри. Ага, треба буде подивитися, що тут ще є. Проходити сквіз. Наступний етап після того, як ви освоїли лекцію. До речі, лекцію, вона двогодинна, і просто її взяти так і зараз освоїти, наприклад, мені було складно. Я її близько 3 заходів робив. Це було 3 дні, ну не підряд 3 дні з деякими паузами, тому що тут година 50. Це практично 2 години часу. От. Коли вже доходить до конкретних прикладів варіантів пошуку, там а пошук і інші види пошуку, наприклад, кращий перший знайдений з прикладами, коли він вже доходить до кодування, то добре в цей етап. Зараз подивимося, де тут іде кодування в нас. Тут все. Після того, як лектор показує, він дає невеликі приклади, як це кодити. Ну, алгоритм зрозумілий. Спочатку ви дивитесь лекцію, щось такі моменти, кому хто візуал, хто аудіал, то лекція найкраща, звичайно, але інколи потрібно ще переглянути ноутис, тобто конспект лекції. Ну, від Галі, звичайно, коли студент конспектує собі. Ну, я не думаю, що на 4-му курсі я, як викладач, вас повинен зобов'язувати робити конспект цих лекцій. Я, можливо, на молодших курсах у вас і були такі моменти, що ви конспектували якийсь конспект лекцій. Це хороша практика засвоєння матеріалу, писати свій конспект лекцій, тим більше, якщо тут з англійської мови. Плюс врахуйте, що вам потрібно буде здавати ЗНО з англійської мови на вступ в магістратуру. Така практика англійсько-українського навчання в даному випадку дуже прийнятна, і вона дає дуже багато практики. Ці оці source-коди, ці приклади, ви можете отримати ось тут. Ви можете їх попробувати, запустити в свій улюблений редактор, там, наприклад, PyCharm чи Visual Code. Після того, як ви подивились відео, передивилися нотатки, а також у вас є слайди, які показує лектор, ви переходите до вікторини. Я ще не проходив вікторину. Так. Давайте так зробимо. Простіше буде. Але воно все. Яке довге речення. Роботи будуть збережені, будуть перенесені, ваша заліковка. Так, вони писали ще в попередніх речах, що навіть коли ви пушите завдання Project, зараз ми до цього дійдемо, то мінімум 3 тижні потрібно чекати, поки з'явиться, до 3 тижнів, поки цей їхній CS50 бот вам прислає повідомлення. От прийшов десь півтора тижня, і коли це вчора, буквально 11 годин тому, 24 числа в 9 годині вечора, по Києву, прийшов лист, тому написано, що от в мене вже є скор, мої оцінки за Project 0A,
оця тема degrees submission. І її можна подивитися, наприклад, ось тут. Наскільки виконано завдань. Один з одного. Тобто є якийсь вочер перейти по цій ссылці, яка дається вам електронній адресі, на яку ви зареєстровані. Хтось вже пробував здавати щось. І оце, виходить, моя залікова книжка, так? Gradebook. Що ж воно перекидає на окремі сторінки? Але його підсвічувати зразу. Так, ну, не зошит. Правильно воно його переклало. Це наш Gradebook, це наша фактично залікова книжка для облікового аккаунту Taltec-T. Науки 50, штучний інтелект 2021. Сквіз я ще не проходив. Всього ви бачите, що є 19 завдань. І одне завдання перевірено і зроблене добре. Ваші субміжени, ваші, які ви пушите туди, уявіть собі, що це як скринька для завдань, але набагато цікавіше, тому що це фактично GitHub, не GitLab, GitHub. Я вже показував, здається, раніше. Тут написано, коли я його запушив. Запушив я його 7 днів тому, а бот мені вчора прислав інформацію, значить, хтось його зарев'ювив, а зарев'ювив, напевно, його та людина, яка вас отут вочер. Той, хто, напевно, дивиться ваш код. От є людина, чат, sharp, PhD-студент і дев на CS50. Я до нього зафоловився на всякий випадок. Його бачите, які статуси. Про, ля-ля. Ну, не простий собі студент з PhD. Та людина, напевно, що в якийсь спосіб або запускає скрипт, перевіряє результат, або вручну переглядає код, або запускає його. Це вже я не можу вам сказати. Вже там якийсь Continue Integration зроблений, і воно кудись деплоїть і запускає, але що там деплоїти, не знаю. То ви вже як програміст, може, краще знаєте. Ну, скоріше всього, що ця людина в напівавтоматичному режимі робить перевірку саме перевірку вашого коду, який після того, от, закидати, я так розумію, достатньо лише цей пайтоновський код, в який ви вносили зміни. Звідки взяти цей пайтоновський код? Ну, трошки так сумбурно пояснюю, але вже одразу з наглядними результатами, щоб показувати. Вертаємося до нашого курсу онлайн. Ну, це то саме, тільки воно на платформі, воно все одно потім переходить на платформу Harvard Edu. Показує це не на edX-платформі, а на Harvard Edu, трошки в іншому форматі в такому. Звідки брати проект? Значить, от, до цих 7 тем, від 0 до 6, є практичні проекти. Мова зараз йде по проект 0A. Це проект 0B. Ви заходите туди. Знаєте, що треба зробити. На початку вони дають зазвичай те, як на Python виконується. Ну, в даному випадку ми запускаємо скрипт Degree з виборкою Large. Мова йде про базу EMB, як вона називається, EMB, база, IBM, F, EMB, от, EMD, EMDB. EMDB. Хто знає, як розшифровується, то напишіть нам, будь ласка, в чат. Це база акторів і база рейтингу, там фільмів, акторів. Тут завжди можна знайти фільм, знайти, хто в якому фільмі записувався. І завдання, яке тут потрібно зробити, це, скачавши оцей код,
ви отримаєте локальну версію CSV-файл того року, бази оцієї EMDBIS database. Вона є в виконанні Small People, тут є частина виборки цих акторів, і частина виборки Movies, тобто вона не тягнеться, якби тут не підключений пул, і вона не тягнеться самої бази онлайн. Це просто локальні файли, які розміщені на той момент, там, в 20-му році. Ну, це немає, not matter, немає значення. В яких знімалися фільми, всюди воно зроблено через ID, тобто перехресні ID, зв'язок один до багатьох, так, реляційна база свого роду реалізована. Це такий CSV-файл, електронна табличка, фактично з колонками, де є співвідношення, такий ID актора до ID фільма, до ID там ще чогось, і все це пов'язано, ну, як в реляційній базі, зазвичай це типовий зв'язок один до багатьох. Потім, якщо скачати цей код, давайте його скачаємо, глянемо разом. Ну, я вже його викачував. Якщо глянути цей код, нам потрібно його розгорнути. Ну, розпакуємо його сюди в download. Дегрі. Бажано робити як? Бажано цей ваш дегрі переносити. Ну, зараз я відкрию його в тому армі. Про пуш окремо поговоримо. Бажано його переносити в. Я казав, що окремо поговоримо. Давайте спочатку подивимося ті вихідні файли, які є. Ну, якщо так швидко глянути по діагоналі в код, то ми бачимо, що тут з CSV-файли реалізовано отримання файлів CSV, будується масив, певна структура, так, по рядках, name, дата народження, кіно, номер, ну, це все ID-шками, тут ID-шками. Фільм – це не назва фільму, а ID. А є, відповідно, база ID-шок, де можна взнати, що цей ID – це такий-то фільм. Само актори також ID – це номер актора. І є співвідношення, хто ця персона в окремому файлі. Далі ми бачимо той основний момент, який потрібно виконати в проєкті. Це є shortest test pass. Тобто нам потрібно написати функцію, яка буде реалізовувати алгоритм source-target, ціль, початок, кінець, цільовий, кінцевий вхід, чи як це правильно сказати, джерело, звідки ми заходимо, початкова точка, і target, ціль, цільова точка та вершина, в яку ми попадаємо, якщо вже брати по термінології, як в лекції. Вона не написана. Тому, коли ви цей код просто запустите, він виконається вам. Але він видасть вам помилку. Давайте його запустимо. Так. Дякую, Ігоре. Інтернет, мові... Database. Movie, Internet Movie Database. Коли відбувається його запуск, ну там треба було з параметрами ще latch вказати, там по дефолту все одно щось загрузить, завантажиться. То в нас повинно бути, треба було ще вказати параметри latch. І ми вибираємо для прикладу двох акторів. Зараз він запуститься. Ну, доволі так довго, бо це транслятор Python. Фактично нічого складного немає в плані того, як це все середовище запустити, скачати, навчитися пушити.
Питання тільки алгоритм написати. Найскладніший момент – це саме написати на Python алгоритм того пошуку. Від початкової вершини до кінцевої цільової вершини алгоритм пошуку, який описаний. Paste output. Окей. Добре. Тоді напишемо, щось мені не вдалося. Напишемо Emma Watson. Мова яка? Мова англійська. Відбувається від в консоль. Він в мене підвис Python. Раз попробуємо трошки по-іншому. Ну, тут треба ще дивитися з налаштуваннями вашу якби current directory, звідки ви запускаєте, можливо. Він виконався, так що він повинен був. Тут працює по віндовськими. Добре, давайте тоді з самого початку зробимо так, як вимагає вона. Пишемо Python, degree pi і задамо йому large виборку. Добре, ще по-другому зробимо. Це дві крапки. Так. От. Тепер. А. Ніби могла бути папочка. Якщо тап працює. А, мені вже не треба тут пісню. Тепер пишемо dig. Ай. Пишемо так, як він хоче в параметрах large. Large. Моя помилка, перепрошую, давно просто прийти сюди спочатку, так, ми перейшли. Ми бачимо тут degree pi, і тепер набираємо Python degree pi і задаємо виборка large. Це буде правильно. Чи щось я зранку ще не проснувся, мабуть. Так, нажав Enter, упс. Окей. Але сьогодні воно цікаво так запускається. Давайте тоді іншим способом. Запустимо просто консоль. Прийдемо. Бачення. Ну, краще завжди собі створити в своєму профілі. От, наприклад, у вас є user, Staltec, профіль там AI2021, в ньому створити проект. Я вже хочу показати те, як воно downloads. Було реалізовано тут. Degree. Отак в консолі
ой, DOS-а, Windows-а. І звідси запустимо скрипт Python, degree і виборка large. От, пішло нарешті. Добре. На весь екран. І коли ми візьмемо вихідний файл, якому не реалізована функція, нагадую, поки воно зараз завантажує, що в нас функція оцей neighbors for person, сусіди для тої персони, через які відбувається в графі там між таким і між таким актором, є певні сусіди, де вони перетиналися по фільмах. То дивитись зараз, яке повідомлення ви отримаєте. Так. Ну, тут доволі довго завантажується, формується, ну, це транслятор, не забувайте, не компілятор. Для прикладу наберемо творів Emma Watson і Jennifer Lawrence, так? В прикладі, в якому показують Jennifer Lawrence. І ми отримуємо повідомлення. Зверніть увагу, not implemented error. Помилка того, що наша функція пошуку сусіда не реалізована. Те, що ми і спостерігаємо в початковому коді, який ви скачали на Python. Файл, який ви викачуєте звітом, він не реалізований. Спочатку, і його потрібно написати. Давайте його так. Єшка, це круто. Дивимося початковий код ще раз. І бачимо Rice, not implemented error. Тому те, що ми бачимо в виводі, ми бачимо нереалізовану річ. Значить, наше завдання – дописати цю функцію. Добре. Після того, як ми дописали цю функцію, давайте так. А є. У мене є тут. Що в мене? Прийдемо в папочку, де в мене є цей проект. А він в мене не тут ще. Файли, які ми перекладаємо. CD, Taltec. Зараз я поясню вам ідею. CD, Taltec. Як найкраще почати цю штуку? Це виходить трошки сумбурно. Все жива лекція. Неї дуже тяжко потім відеоурок якийсь зробити. Значить, як це все можна розпочати правильно? Потрібно вам зареєструватися. От ви скачали ZIP. Ви його зробили, написали. Тепер питання, як це все закинути на перевірку? Це складніший варіант. Як це робиться? Значить, ось. Читаємо how to submit. Як це все засабмітити? Важливі, дуже важливі пункти, які вам потрібно зробити. Це не просто взяти собі скачати zip-архів, а вам потрібно фактично на GitHub зареєструватися. Під тим юзернейм
який ви зареєстровані в дистанційному курсі. В моєму випадку це Taltec-T. Після того зробити git-клон, вернути ваш пустий проект, який ви там зареєстрований, розмістити тоді в тому git-клоновському, в тих файлах, які зроблені з git-клон, розмістити ваш цей Python-овський код, який ви модифікували, написали, зробити тоді push, git push, ну, git add, git commit, git push. Знаєте, ви це проходили. І ще дуже важливий момент, його не потрібно пропускати, це зареєструватися, вказати, що така-то людина. Зараз глянемо сюди. Ми пишемо електронна адреса туди, де ви зареєструвалися. Прізвище, ім'я, англійською, так як ви вказуєте на курсі. Так, як вас система EDX зареєструвала, коли ви робили Enroll to курс. От в мене він там зареєстрований, це мій такий нік на EDX-системі. Олег, великі, маленькі букви важливі. Тобто Олег з великою, без пробіла, Назаревич. Користувач GitHub, в мене там Taltec. Місто, відповідно, там Тернопіль, так, State, Тернопіль, СКА, і країна Ukraine. Ось, тут моменти, ви можете перекласти, давайте так, як перекладається штука, але неї не пробував. Так, отут і написано, що на відміну від нашого курсу, оцінка в цьому курсі не проводиться автоматично. Is not done automatically. Далі, grading may, оцінка може залежати від трьох, ну якби термін оцінки того, як вас оцінюють, тут неправильний переклад, grading, як герундій, виходить, так? Оцінювання залежить від, що воно може відбуватися від до 3 тижнів з моменту подання. Тобто, коли я зробив сабміт, показував вам, що в мене був сабміт тиждень тому. Давайте ще раз подивимося для наглядності. Коли в мене був сабміт. Наглядно було видно. Ага. Submitted 7 days ago. Tuesday 18 лютого 2021 в 10:30. Я засубмітив цю річ. От вони кажуть, що після того, як ви засубмітили, до 3 тижнів вони можуть в напівавтоматичному режимі все перевіряти. І ваш статус оцінки може змінитися в заліковій книжці. Це grade book. Я вам вже показував. Вам прийде повідомлення на електронну пошту, де ви будете бачити те, що вже вас перевірили. Ось ще раз покажу. Ось, прийшов такий лист 12 годин тому. 18 числа я закинув, 24-го вже в напівавтоматичному режимі відбулася перевірка. Скільки це в нас? 6 днів. Ну, тиждень. Вони дають собі запас 3 тижні. Так. Момент зрозумілий, так? Значить, ви обов'язково заповнюєте цю Google форму. Ця форма вже тоді зв'язує вас і в яким способом вам тоді призначається вочер, коли ви запушите в свою відку. І люди будуть знати, що на GitHub користувач Taltec-T
Це людина, яка на Едекс Олег з великої букви, Назаревич без пробіла з великої букви. Олег Назаревич – це Талтек-Те. Тоді вже воно попаде в вашу залікову книжку. От воно, залікова книжка тут прив'язана до Талтек-Те. Коли ви заходите в Едекс, то в Едексі Олег Назаревич. Акаунт, на який зареєстровано. Я думаю, цей момент зрозумілий. Якщо зрозумілий, то поставте плюсик. Це дуже важливий такий базовий момент. Вибачайте, що так все розсусолюю і по три рази, по п'ять пояснюю, бо я хочу потім на відео зробити для інших людей, якби відеоінструкцію. От, погоджуєтесь з тим, що тут написано, що ви розумієте, що це відбувається не автоматично, те, що ми тільки що перекладали, так? От. Далі ви погоджуєтеся з тим, що ви закидаєте, субмітите свій код. Давайте знову ж таки наглядно це робити. Заодно я Google Translate його перекладає. А, так щось не весь текст. Коли ви ставите галочку, що тут є, то ви підтверджуєте, що це ім'я користувача, яке ви ввели, там Talltech.t, є вашим іменем на GitHub. І ви будете розміщуватись, зверніть увагу, в стрілці, яка там повинна бути, це AI50 Project 2020X. X нічим не заміняється, це незмінна. І рік не 2021, а 2020. Тобто вони прив'язуються не до current year, не до поточного року, а просто до того, ну, якби навчальна програма Computer Science Artificial Intelligence with Python, яка розроблена у 2020 році. Тому що якщо вони там його потім зроблять апдейт, у них може появитися нова вітка на Git, де в них зберігається оновлена версія, в ній може інша бути структура файлів, інша кількість чи змодифіковані версії практичних занять Projects. Тому вони пішли таким шляхом, бо я спочатку пробував пушити в 2021, ну так неправильно робити. Саме важливо, щоб це було 2020 отут. І ви ставите yes, що ви зрозуміли це. Зараз я це проговорив. І там ще було десь таке повідомлення про те, що коли ви комітите, якщо у вас є якісь моменти, оце здається, чи ви все імплементували? А чи реалізовує ваш код кожну функцію, яка вимагає специфікація проекту? Тобто, якщо там треба було цей пошук зробити ближчих сусідів між двома акторами, то ви кажете так. Бо якщо пишете ні, можна поставити ні, то ви тут у відповіді пишете, мені там, ну англійською, звісно, мені не вдалося реалізувати повністю пошук якимсь там методом, або я його зробив таким не дуже ефективним дубовим методом, він працює, але я не впевнений, що це найбільш ефективний спосіб для даного, для реалізації цього завдання. Ну, якщо він, в принципі, пошук здійснює, то ставите yes і можете дати свій коментар такого роду. Прокоментувати, яким саме способом, яким алгоритмом ви реалізували цей пошук. І нажимаєте надіслати, submit. Повертаємося назад. Цей момент дуже важливий для того, щоб вас підчепили до code review. Ну, оцей пункт 4. Submit to this form. Заповнити Google форму. Думаю, цей момент зрозумілий, плюсики я побачив. Добре. Далі. Ну, в ідеалі, звичайно, це робити через утиліту Submit 50. Я її тут вже встановив. Як встановлювати в Python, я думаю, що ви знаєте, компоненти. Знаєте чи не знаєте?
через PIP, PIP install. Ну, підкажіть, хто в курсі, як ставити бібліотеки. Там, здається, третій Python, PIP 3, install. Дякую, Володя. Submit. Ну, здається, в Linux має значення, треба писати PIP 3. В Windows, ну, так і у вас, наприклад, тільки встановлений один третій Python, а не друга відка. Можна писати просто PIP. Краще вказати PIP 3, бо вони вимагають версію не нижче Python 3.6. Ну, зараз в системі у мене встановлена 3.9 якась, ну, з останніх. Submit. Ви маєте поставити цю утиліту. Ну, з неї такі нюанси, що вона виконується лише в Linux. Так, Володя? Так, Володя правий. Залежить, що і як поставлено. Ну, я не дуже російською ішкушон в Python і в цих всіх речах, і не є девопсом повноцінним, хоча деякі моменти девопсів розумію і налаштування середовищ. Ці всі речі потрібно робити не в такій консолі, а запускати Linux. Ну, найкращий спосіб, як запустити Linux, я вже вам за цей спосіб розказував раніше, це поставити собі повноцінний Linux в середовищі Windows. Якщо у вас є десятка, Windows 10, так, де це в мене вікно, то я вам настоятельно рекомендую, вибачте за кацапську мову, рекомендую встановити, от навіть російською мовою, я кидав це в чат, наш телеграмовський для оперативного зв'язку. Таку штуку, як Windows, Linux for Windows. Windows для Linux. BSL. Дякую, Володі, що підказав мені цей момент. Це просто офігенно зручно. Коли ви вже тут зробите PIP, у вас всередині Windows живе віртуальна машина з повноцінним Linux. Єдине, що вам треба буде сюди цей проект запушити. От ви коли зробите git clone, у вас появиться проект. Бачите, як який ключик для того, щоб побачити скричі? Мінус А? Так. А, L. Бачите, ls це аналог команди dir. Хто ще не знає. І тут є, видно, що це .git, файл .git. Видно, що це був зроблений через git clone. Далі, так як вони вимагають. Багато вікон відкритих. Це вікно. А, ось воно. Так як вони вимагають розміщення, дивіться. Оце наш репозиторій. PI50. Далі. Далі має бути папочка. Project. Має бути папочка 2020, не 2021. Має бути папочка X. Папочка, як називається проект. Не треба тут писати search 0, чи там project 0A, project 0B. Саме от degree. Вимагає ось тут. Цей момент важливий. Тут ви вже маєте файл, ось він модифікований мій файл. Якщо я вже в цьому його і потрібно буде потім робити речі, історія повинна зберігатися. А це я ще C++ показував. Ctrl-R, пошук, git push.
Спочатку git clone. Маєте git clone спочатку робите, потім git add, git commit, додаєте файли. Якщо вже тепер ми виконаємо в цьому середовищі, багато вікон. Все. Тепер виконаєш в цьому середовищі код, який ви вже написали, знову ж таки, Python degree large. Правою клавішою тут зручно копіювати, не треба нажимати Ctrl-V чи Shift. Ага, зрозумів. Бачите, важливо. Якщо у вас в цій, у мене тут в чистому Linux Ubuntu встановлений Python 3, от мені культурно сказав, що хлопче, пиши, будь ласка, Python 3. Пиши просто Python. Якщо ти вже працюєш з Python версії 3.6 і вище, а в даному стебі в мене 3.9 стоїть. Знову ж таки, так само, незалежно, чи це в DOS-і, в Windows, через консоль DOS-овську, навіть не термінал такий, супертермінал Windows, чи це буде в Linux, в консолі. Все одно завантажування цього файла з CSV-шки, трансляторів відбувається якийсь довший час. Ну, не миттєво, так як з бази даних. Так. Ми вставляємо, наприклад, Emma Watson і вставляємо, було б добре там написати name 1, name 2, 2 name, ну таке, і Jennifer Lawrence. І коли вже ви маєте написаний свій логаритм, то ви отримуєте ось ближніх сусідів. До речі, результат трішки відрізняється від того, що тут. Але в загальному алгоритм працює. Ну, це із-за того, що CSV-файл, який був в прикладі, в них тут в описаному, він вже змінений, оновлений ця CSV-база даних. Вона оновлена. От, але результат є. Після того ви його пушите. Після того, як ви його запушили, проходить там від тижня до 3 тижнів, вам приходить лист. Якщо все ок, цей вочер, який за вами слідкує, чи хтось інший, оцінку ставить, далі вже спрацьовує цей CS-бот, і маєте щастя, отримуєте проект запущений. Якщо вам зрозумілий цей принцип, то напишіть плюсики. Якщо не зрозуміло, то задавайте питання, будемо пробувати разом розібратися. Тобто по самій процедурі того, як його пушити,